з 24 червня близько 9 години в селі Гнатівці по вулиці Центральній місцева жителька 74 року народження під час проведення земельних робіт на території власного господарства на глибині близько метра виявила залишки скелетів орієнтовно 5 осіб. Приблизний вік захоронення 100 років. Залишки вилучено та направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті та дати захоронення.